Оплески від рідних та щасливі емоції. Просто у реанімації однієї з дніпровських лікарень одружуються молодята. Наречений Михайло – військовий. Його доправили в лікарню Дніпра після мінно-вибухового поранення на передовій. Він захищав батьківщину на Донецькому напрямку. Сутки не виходив на зв'язок. Я ж почала писати його знайомим, друзям. Спочатку мені ніхто не хотів взагалі нічого розповідати, а далі мені вже позвонили і сказали, твій більше 300. Дарина та Михайло знайомі вже декілька років, у стосунках 10 місяців. Мріяли про традиційне пишне весілля. Утім, те, що все пішло не за планом, молодят аж ніяк не засмутило. Головне, що разом, каже Дарина. Я його кохаю, завжди буду поруч з ним, і в нас все з ним вийде. Я щаслива. Головне, щоб йому стало краще і все буде добре. Завжди поруч із Дариною та на зв'язку з Михайлом близькі люди. Це батьки та родичі. Нам головне, щоб він став на ноги. Це саме головне, щоб... Мати бійця Ірина каже, цей шлюб став одним із небагатьох щасливих моментів за останній час. У жінки двоє синів і обидва виборюють перемогу на фронті. Діло в тому, що в мене ж два сина воювало і два ранених. Так що... В лікарні ж Михайла прооперували, далі на нього чекає реабілітація у столиці, а потім у Німеччині. Медики кажуть, навіть не вагались, чи погоджуватись на організацію шлюбної церемонії. Зробили все можливе, аби навіть важкий стан нареченого не завадив. Це для нас та хвилина радості і щастя, яка є при нашій роботі з пораненими. Після повного відновлення нареченого молодята таки планують зіграти справжнє весілля. А медовий місяць хочуть провести вже в українському Криму. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.